Соковиті фрукти, яскраві квіти, пейзажі, натюрморти та фантазійні малюнки від найменших. У музеї Володимира Короленка перша виставка 18 юних авторів, які займаються у студії при Крутенківському будинку культури. Молода полтавська художниця Наталія Гуденко 2 роки тому узялася навчати дітей від 5 до 12 років. Хочеться навчити їх бачити природу і відтворювати її, розуміти основні закони композиції, основні закони кольорознавства і так далі, щоб вони професійно це вже могли відтворювати. За освітою вона економіст, працювала на одному із комунальних підприємств Полтави, а кілька років тому відважилася на зміни. Почала серйозно малювати сама і навчати цьому дітей. Дали своє художня школа, Решетилівський ліцей, уроки у відомих художників Полтавщини. Наш улюблений матеріал – це гуаш. Також у нас є пастелі сухі, пастелі олійні. Працюємо також олівцем простим, працюємо чорними ручками графіка. Намагаюся охопити як можна більше різних матеріалів. З деякими матеріалами для занять допомагають художники Полтави. На вилучені кошти від проданої роботи Олексія Соболевського закупили папір та дорогу пастель. Здесь нет работ, которые бы несли какой-то негативный заряд. Здесь все только положительные эмоции. Причем дети, они не видят негатива, они видят только красоту. Как художник, конечно, я польщен, что растет у нас в стране сейчас количество вот таких гуртков, вот таких вот школ. Это не может не радовать, потому что это, во-первых, воспитывает детей как в них чувство прекрасного. Это будущие граждане нашей страны. Григорій Волков, свого часу наставник Наталії Гуденко, говорить, тішиться з того, що з'являються саме авторські студії, де художники можуть у довільній формі передавати свої вміння. В авторській студії дуже така можливість велика для експерименту, для дослідницької роботи. Тобто там не стоїть ніякий над педагогом чиновник, ніякі там урядові надстройки, нема там гіперконтролю. І ми бачимо результати свободи. Вона не кричить ніколи, і вона дуже весела. Ми дуже гарно почали малювати, і я не вміла рисувати квіти, і почала їх дуже гарно рисувати. Пейзажі взагалі тоді не вміла малювати, а зараз завдяки Наталі Миколаївні я навчилась цього. Мама маленької художниці говорить, уроки живопису йдуть на користь дитячій душі. Дуже гарно виходять пейзажі, прекрасні квіти, дитина стає спокійнішою, врівноваженою, їй це подобається, отримує велике задоволення. У кожної дитини у душі живе художник. Кожен формує свою особистість. Це і найкраще враження, і самоствердження, і самовираження, і радість сприйняття. Із першою виставкою дітвору вітали батьки, художники міста, педагоги та музейники. Їм вручили грамоти і на веранді садиби провели майстер-клас із розпису пряників.